Упродовж тривалого часу діяла напрацьована схема так званої пришвидшеної реєстрації договорів оренди земельних ділянок одному з агрохолдингів області. За це посадовець, цей керівник, отримував з агрохолдингу по 200 гривень за кожен договір. Що таке 200 гривень? Але всього слідством доведено, що за першочергову реєстрацію 254 таких договорів керівник районного відділу Державної реєстраційної служби одержав майже 40 тисяч гривень неправомірної вигоди, якщо в системі серйозні суми хабарів. За цими фактами прокуратура області було зареєстровано кримінальне провадження за статтями 368 і 369 Кримінального кодексу України і хабарника, і хабародавця під час отримання чергової частини хабаря затримано.